Учительська праця – це заріст і навчання. Коли ти з прогресом у ногу йдеш. Учительська праця – велике надбання. Коли ти дитині себе віддаєш. Учительський успіх – надія і віра. Детакт і терпіння, як видих і вдих. Учительський успіх – це розум і міра. Вони вчаться в тебе, ти вчишся у них. Учительські будні – недоспані ночі, укрилені ранки – насичені дні. Учительські будні – довірливі очі, що дивляться в душу тобі і мені.